двох бурих європейських ведмедів – Гуту і Бурмака. Уперше після зимової сплячки показали відвідувачам Черкаського зоопарку. У більшості українських звіринців ведмеді не сплять взимку, і це погано позначається на їхньому самопочутті, каже директор закладу. Як же почуваються вихованці зоопарку Черкаського – дивіться далі. Гута і Бурмак – два бурі європейські ведмеді. Після зимової сплячки почуваються по-різному, розказує працівниця зоопарку Юлія Івашук. За сном ведмедів спостерігали за допомогою камер. На камерах дуже добре видно було, як Гута спить. Вона майже всю зиму проспала, тому вона, коли прокинулася, була в нормальному стані. А от Бурмак, він майже всю зиму, він трошечки спав, трошечки грався, шторхав Гуту, щоб вона вставала гратися з ним. Саме через такий неповний сон Бурмак, за словами Юлії, потребує більше їжі. Він схуд. Сплячка в цих ведмедів, звичайно, триває 2 місяці. Утім, не у всіх українських звіринцях ведмеді взимку сплять, розповідає директор Черкаського зоопарку. Більшість зоопарків, в тому числі і в Україні, вони не проводять зимівлю. До 2007 року, наскільки я розумію, у нас не було такої програми і в Черкаському зоопарку. Десь з 2008 року ми почали проводити програму зимівлі ведмедів, тому що це потрібно для їх нормального функціонування. Наталія Савченко, родом із Миколаєва, каже, від Черкаського зоопарку враження неймовірні. Ми в дуже великому захваті, нам дуже подобається. Зроблено все настільки гарно, стильно. Найбільше ж приваблює відвідувачів, кажуть працівники звіринця, пара ведмедів. І хоча прокинулись вони ще в лютому, відкриті вольєри їх випустили тільки тепер, коли вода для купань прогрілась. Дар'я Коваль, Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Першому.